Ну тут у нас немає нічого. Де ж вони фотографувалися? От на фоні чого? А це не в нас, мені кажеться. Наташа, ну подивися. Є у мене такі фотографії, я не можу. Я теж, мені наче це Андріївське. А ти дивилась, Маш? Ти більше знаєш. От дивися. Ось дивися, який. А ви по вулицях не проїжджали? Проїхались. Ми проїхались. Ну ми не знаю. Бачу, тут такий цегляний. І ось який. Мені знайомий, дуже знайомий. Цей забирав Саша, по-моєму, його, якщо. І приїжджав машиною, вашою машиною, приїжджав він за рулем. І він забирав нашу машину теж в дворі. Жителі невеличкого села Андріївка на Київщині навряд чи забудуть те, що сталося з ними навесні 2022 року. Російські окупанти влаштували їм терор, викрадали, катували і вбивали. А перед втечею спалили десятки будинків, через що центральна вулиця Андріївки зараз перетворилася на руїну. Кілька місяців ми збирали докази воєнних злочинів росіян в Андріївці. У цьому розслідуванні ми розкажемо і про рядових військових, і про їхніх командирів, які вбивали мирних українців. Ми покажемо докази та важливі свідчення очевидців цих злочинів. Єбаний в рот, блядь. Техніка пиздує, блядь, а я стою з одною бутилкою, блядь. І що нахуй? Десять машин. 10. Щас, суки, вас там приймуть, блядь. Позаслинюєтесь, блядь. Будете мені, суки, города копати, блядь, зараз. Перші колони, які проходили сюдою, тоді як їм там дали де-то по шиї, да, вони вернулися оттуда і почала чистка села. Вони йшли мимо, проходили. Вони під Макарова йшли, так? В сторону Макарова. А тоді десь там їх видно взули, вони сюди приїхали і давай тут. Чистку пройшли, вони йшли по двох сторонах, по тій стороні забора і по цій стороні забора. Одна група і городами йшли. Вони приходили до нас, от коли вони зайшли в село, вони приходили ж буквально в кожний будинок, перевіряли. І перш за все, ваші телефони, дайте телефони. Ну, що, прийшлося один віддати. Один ми заховали, один віддали, бо знали, що все одно ж перестане. Це і все. Телефон, який відібрали у Тетяни російські військові, зіграє ключову роль у нашому розслідуванні. Росіяни користувалися цим телефоном і залишили в ньому важливі докази. Ці докази допоможуть нам встановити деталі жорстокого вбивства місцевого жителя. Ми просто пили чай. Ось сестра теж була, племінниця з внучкою, теж були. Ми просто пили чай, а Ігор в вікні сидів і говорить, якраз з краю, що було видно. Говорить, ребята, вже стріляють і дуло танка к нам во двор, сюди, то есть, оттуда. Говорить, быстренько всі в погріб. Ми пішли в погріб. І тут почалось, хазяїн є, виходіть, є хтось вдома. А в той момент ти не знаєш, як себе правильно повести. Вони залізли через вікно, почали бігати по кімнатам, шукали бандерівців. Ігор же спитався на Чепокіни, ребята, ви откуда? Ми з Дальнього Востока. Говорять, я теж русский, я родом із Іркутська. І все, вони пішли, все. І потім через деякий час вони прийшли, і сказали, що з вами хоче поговорити командир. Все. Його забрали 2-го і 4 числа. Тобто і 2-й, і 3-й ми весь час питалися, де він, а 4 числа вже просто на коленях просили, що скажіть, чи він вбитий, чи він живий. Вони говорили, що він живий, з ним просто розмовляють.
І вони гомонять, я старався за ними наблюдати. І бачу, коло трансформатора тягають когось. І він стояв приблизительно, це радіус 2-3 метри, я точно, тому що, так? Він десь отут положив його, і він падав чи туди, ну в ту степь, отако. Може, трошки під уклоном. На колінах стояв? На коліна. І ви звідти виходить? Так, там доски з висоти, так я дивився. Там було накриття для соломи, я його розібрав. І воно було хорошо, дерева не були зелені. Воно нормально було видно. І так вистрілив, він упав. Ну я не знав, що це Ігор. Куди я міг знати? Не знав я. Ви через ці дошки бачили, так? Так, як тільки як людину вбили, а яку я не міг знати. І потім вже один прийшов, ну, їхній, і сказав, ідіть, посмотрите возле трансформатора, там не ваш муж. Ну, сестра побігла, вилізла перша, через вікно і побігла, я за нею. А там лиця не було, його просто, ну, там лівої сторони навіть голови не було, вона аж приплюснута була, тому що, ну, його дійсно шокатували. Руки назад були зв'язані. І вистріл був в потилицю, ну, тобто, все. Тобто останнє, що ви пам'ятаєте, як його просто забрали росіяни? 2 числа, то, що його забрали, і 4-го, коли випросили, що, ну, щоб віддало хоча б тіло, щоб поховати, щоб він не лежав, щоб його собаки не тягали. І ви бачили, хто стріляв? Потім, да, і потім оце цей, що стріляв, щось ще нагнувся, щось там, я не знаю, що він йому робив, чи провіряв, чи не знаю, чи по карманах лазив. Він раком отак стояв коло нього на ногах, ну отак от. Да, щось там, що він робив, я не знаю. От. Десь декілька минут стояв, чому кармани чистив, чи що, я не знаю. А потім встав і пішов на лавочку, сів і це саме. І давай свої подвиги розказувать. От это сьогодні йшов по той вулиці возле болота, он йде телефоном кляцает. А той говорю, ну і що? Уже в землю смотрит. Десь там, видно, я так поняв, длинна вулиця, це в нас Слобода. Десь там теж когось він. І він хвастався дуже. Сестра у нього спиталася, за що ви вбили. Вони сказали, в нього в телефоні була вся інформація. А він нічого не обирав. Він навіть не думав, що таке можливо бути. Він все знімав, всі колони, він все передавав. Він передавав нашим військовим? Да. Коли я написала його рідній сестрі, то вона мені написала, виновата тільки ти і твоя страна. Будь ти проклята. За що? За що я проклята? Я їй написала, ніяк вам перша пішла. Тобто сестра... Сестра рідна. Да. Це вже після звільнення села ми займалися роздачею гуманітарної допомоги. Там підійшла жінка і сказала, що от я знайшла телефон, показує. Звичайно, ми дуже зраділи, подивилися дійсно. А вона знайшла в своїх речах. Ну, ввечері відкрили ми телефон, подивилися, нічого немає в ньому. Шукали внуки фотографії, котики, кицечки в нас були, тут квіточки. Жодної фотографії, нічого не було взагалі. Десь воно все пропадало, мабуть, вони поудаляли. А потім наш родич давай шукати. В цьому телефоні він знайшов. Каже, тут галерея, ось ви подивіться, які тут фотографії. Наших фотографій, звичайно, там нічого не було. Були тільки їхні фотографії, які вони самі себе фотографували. Ну, в нашому селі ці фотографії. І це були фотографії всіх цих рашистів. Ну, ось дивіться, вони просто в захваті. Від цього будинку, я розумію, від всього. Просто не можу дивитися на ці обличчя.
У процесі нашого розслідування ми встановили, хто зображений на цих фото. Це військовослужбовці 64-ї бригади з російського міста Хабаровськ. Ця бригада прославилася на весь світ своїми звірствами в Бучі. Телефоном Тетяни користувався 20-річний російський солдат Даніїл Фролкін. Добре запам'ятайте це обличчя. Невдовзі ми повернемося до нього. Пізнала одного, тому що він приходив, у нас машину забирає, я сама з ним спілкувалася. Він дуже такий войовничо настроєний, цей рижий, здоровий. Ти що казав, що він пішов воювати проти Нацикова, проти Зелянського і виступав тут. Так, оцей, що з татуюванням. Він такий агресивно був настроєний, дуже агресивний. І він на цій фотографії, ми його впізнали. Також на спільне селфі потрапив друг Фролкіна – 27-річний окупант Руслан Глотов. Ще один росіянин, який в окулярах – це, ймовірно, сержант Нікіта Акімов. Його обличчя впізнали місцеві жителі. Сержант Нікіта Акімов вже фігурував в наших попередніх розслідуваннях. Він відзначився своїми злочинами в Бучі. Це відео ви можете переглянути на нашому Ютубі. Після встановлення осіб росіян у нас виникло питання, до яких саме злочинів можуть бути причетні ці окупанти. Щоб переконатися, що вони перебували саме в Андріївці, ми попросили Тетяну допомогти нам з'ясувати, де саме були зроблені ці селфі. А фотографували в нашому селі. Більше всього, треба піти точно перевірити. Я знаю такі пару місць, що це може бути у нас. Може бути. Добрий день. Анатолій Михайлович. Доброго дня. Да, є. Анатолій Михайлович. Анатолій Михайлович. Глянь, бачиш, який? Третя хата, по-моєму. Четверта хата від краю по лівій стороні. А вона жива? Хто? Хата. Ну, так. Да. Четверта хата. Бачиш? Я не знаю, де це. Так може то Сашка? Та на вашій вулиці, наче тут його проїхав. Ні, тут коричневого не було. Постройки старі, бачиш? Слухай. Так, стара хата там якась. Валя, так може мого сусіда Сашка? Да, а забор коричневий в його був і здоровий, високий. Був? Да. Дивися, бачиш, заборчик не ваш? Я не знаю, далі, значить наш. Дивись. Ну так, це знаєш, що було? Це їх йшло, мабуть, чоловік 12, да? Ну я ж лице його не бачу. Ну ти лице, може, і не бачиш обличчя, я тобі його покажу. Да, він такий рижий, з таким татуїровком. Да. Ну, от, будь ласка, дивися, глянь. Да. Він? Да. Оце Саш, тоді, коли ото 12 чоловік йшло з автоматами, пам'ятаєш? Да. Там бурята мені покажуть, є? Бурята тобі показує, я тобі зараз всіх покажу, почекай. Де вони? О, ось, дивися. Оце де він фотографувався? Це не у вас? Ні. Ну він у дворі в нас не був. Він не був у дворі у нас. У нас у дворі не були. Оцього Оце, покажи. дивися. І вони А це не може бути Ані Куценчихи будинок? Ні, це не на її ворота. Її ворота дуже високі. А ну глянь. У нього там рашисти жили, так. Да. Жили? Жили. Там у його і криша на кухні побита. Ось дивіться. Вони там народили. Ми не бачили. Оце, його це наче веранда його, да. Двері Похоже, його, да? Да. Ну от, точно, дивіться, гляньте. Так. Ага. Знайшли. Вони тут фотографувалися. А скажіть, ви ще зберігаєте ці фотографії на телефоні? Так, зберігаємо. Я навіть не знаю для чого, але зберігаємо. Ви розумієте, це як то кажуть, рану, мабуть, ятрити. І залишаєш разом з тим, хай буде. Ну, мало ли чого, що треба буде. Нехай подивляться. Може, для чогось іншого, для якогось розслідування вони пригодяться. Нехай будуть ці фотографії. Ні, ще поки що я не готова їх викинути, чесно вам скажу. Було життя, було щасливе життя, але його забрали і його більше не буде. Він був добрий батько, дідусь, чоловік. Було все тільки життя. Ми мечтали з'їздити в Грецію, не случилось.
ти просто просинаєшся зранку і думаєш, що може це сон, ти коли проснешся, все буде так, як воно дійсно є, а його немає. І ти приїжджаєш сюди, заходиш в кімнату, робиш собі каву, заходиш і говориш, каву будеш, наливаєш на пол, на тобі, приходиш туди, там, де ховали, туди теж каву, до трансформатора каву. Тобто, розумієте? Украли просто життя людини, яка просто невинна. В Бичках теж не було. Листайте. Це ж він, лось цей. Це ж, да. Вони щось таке. Даніїл чи Даніїл, отак, да. Я не знаю, що це... На руці у нього ще татуювання. Так, там оце, да. А далі я не знаю. Тобто ви на 100% впевнені в тому, що це? Звісно. Василь впізнав окупанта, який застрелив Ігоря. Це той самий Даніїл Фролкін, який робив селфі на вкрадений телефон. Я не знаю, чи то позиція, але вони там часто ошивалися. І це саме, чи то їхнє якесь підрозділення, чи що, я не знаю. Він там часто був. І що мені ще кинулося, він таку херню якусь носив, курить, а воно булькає. Я хоч курю, але я таке не знаю, що воно таке. Поняли? Да? Отака штучка, да. І він димить. І багато пару йшло, так? Да, і воно ще й булькає. Даніїл Фролкін народився в містечку Рубцовськ, депресивній російській глибинці Західного Сибіру. Виріс у багатодітній родині. Після закінчення школи Фролкін трохи повчився в коледжі, а потім його призвали до армії. У лютому 2022 року, будучи вже контрактником, 20-річний солдат Даніїл Фролкін у складі 64-ї мотострілецької бригади вторгся в Україну. Якби не знайдені селфі на телефоні, ми навряд чи би колись дізналися, що Фролкін був в Україні та вчиняв жорстокі злочини. Його імені немає у списках російських окупантів, які публікує українська розвідка. Також Фролкін не публікував у соцмережах фотографії з війни в Україні. Саме селфі з телефону Тетяни, яким він користувався і залишив перед втечею, допомогли нам ідентифікувати спочатку самого Фролкіна, а потім і зібрати докази злочинів, які він вчиняв. На відміну від багатьох своїх колег-окупантів, солдат Фролкін, скоріш за все, досі живий. Востаннє він був в соцмережах на початку липня. Як ви думаєте, ви взагалі вірите в покарання? Те, що його покарають? Хто його може покарати? А ви знаєте, привезли б його мені, я б знала, що з ним зробити. Серйозно говорю. Я б зробила все по-своєму. Так, як жінка. І я думаю, що, знаєте, настільки, як вам сказати, я завжди говорила, що дайте мені хоч одного, говорю, ту людину, яка, говорю, вбила мого чоловіка. Я говорю, буду знати, що з нею зробити. Серйозно говорю. Я просто повторила ті моменти, мабуть, як зробили з моїм чоловіком. Вірите? Дайте мені, хоч одного. Я б, мабуть, отомстила за всіх цих чоловіків, яких тут убили в цьому селі. Серйозно говорю. Зачем так робити? Немає їм прощення, немає прощення. Вас сюди ніхто не звав освобождати. От чого нас освободили, скажіть мені, от чого і от кого? Ми тут задавали це питання. Було таке? Такого не було. У процесі розслідування нам вдалося встановити високопоставленого російського командира, який керував Фролкіним та іншими військовослужбовцями. Це важливо, адже саме командири несуть ключову відповідальність за геноцид та масові вбивства українців на Київщині. І саме вони мають сидіти на лаві підсудних у міжнародних кримінальних судах. А от подивіться уважно, оцього не бачите? Звісно. Він б'їв 2 чоловік. 2 оцих, один високий, другий низького в масках. І він не вів, він йшов впереді збоку.
Це якийсь їхній командир, я так поняв. А цих двох хлопців, наших, гражданських, вели два русських. І в їх на голові було, я не знав, кого вони вели навіть, не міг оприділити. Просто дивіться, це командир бригади 64-ї. От це полковник. Я не знаю, яке звання. Він йшов з цими без автомата, без нічого. Я черпав воду, я його хорошо побачив. Без каски, форма ця зелена, як усіх їх, оця я темна. Але в шапці? Без нічого. От саме з такою зачіскою? Оце такої, ні. Ну, ти зачіска, я не скажу точніше. Форми такої його не було, польова форма в його була. А мене русські заставили їм воду. Ну так офіцер же, ну якщо він без автомата, без нічого йдуть, і тут ззаді ведуть, і ще двох у чулках на голові. Оце це їда. А я не знаю, командир він, кого там, я не знаю. Давайте так. А потім через часа 2-3 на фермі 2 вистріла було. Я не знаю, чи їх убили там, бо назад їх не вели. Оцих двох небіжчиків. Офіцер, якого впізнав Василь, це полковник Азатбек Омурбеков. Саме він командував 64-ю мотострілецькою бригадою. Після терору в Андріївці бригади під командуванням Омурбекова перемістилися до Бучі, де відзначилися особливими звірствами. Там знайшли сотні вбитих та закатованих українців. Після Бучі Путін нагородив Омурбекова орденом Героя Росії, а його бригаді присвоїв почесне звання «Гвардійська». Є ще один доказ причетності Омурбекова до злочинів на Київщині. Неподалік Андріївки українські військові знайшли важливий документ – виписку з наказу 64-ї бригади за осінь минулого року, де саме Омурбеков вказаний командиром цього підрозділу. Свідчення Василя разом зі знайденим документом дозволяють нам стверджувати, що саме Омурбеков віддавав накази солдату Фролкіну та іншим військовим, які вбивали мирних українців, і що саме йому разом з іншими командирами доведеться відповідати за геноцид українців на Київщині. Наші діти захищають свою батьківщину, свою рідню, як то кажуть, і всю Україну. А що захищають росіяни, ми не знаємо. Ну, я не знаю. Знаєте, мені хочеться сказати, будьте ви прокляті. Можна я скажу? Да будьте ви всі прокляті, всі повністю. Немає їм прощення, і хай їх коли-небудь все-таки Всевишній Бог є, він їх просто покарає. Всю націю. Хай вони згорять, як в нас тут. Наше село випалили, считайте.